26 об'єднаних територіальних громад Київщини, як то кажуть, отримали подарунки під ялинку. Київська обласна держадміністрація виконала свій цьогорічний план по забезпеченню школярів комфортним транспортом. Всього в цьому році було передано 35 шкільних автобусів. Як пройшла друга і остання в цьому році передача шкільного транспорту громадам Київщини, дізнавалась наша журналістка. Сьогодні в громади Київщини поїде ще 26 шкільних автобусів. Ось такий новорічний подаруночок отримали 26 об'єднаних територіальних громад від Київської облдержадміністрації. Вже у січні з початку другого семестру школярі 26 закладів освіти столичної області добиратимуться до навчальних закладів з комфортом. В цьому році ми взагалі 35 таких автобусів передали. Ці автобуси зможуть забезпечувати довіз школярів, найменших мешканців нашої області, до своїх навчальних закладів. І таких школярів більше 1100 учнів. Як пообіцяли, так і зробили. У рамках програми «Шкільний автобус» цього року було придбано 35 автобусів, котрі вже передані територіальним громадам Київщини. Придбання транспорту для учнів відбулось у співфінансуванні державного і обласного бюджетів. 20 мільйонів було передбачено з обласного бюджету, 46 мільйонів – це були кошти з державного бюджету, відповідна субвенція. Ми змогли організувати відповідно закупівлі і змогли придбати ці автобуси. На Київщині підвозиться понад 27 тисяч дітей до навчальних закладів. Це більше, ніж 10% дітей, які навчаються. Створення комфортних умов для жителів і забезпечення розвитку громад, зокрема й в галузі освіти, пріоритетні завдання для новостворених ОТГ. Тож придбання шкільних автобусів було серед найважливіших завдань і обґрунтовано тим, що, по суті, це інвестиції в майбутнє, в дітей. Загалом автопарк шкільних автобусів на Київщині наприкінці 2020 року становить 295 одиниць. Як запевняють у КОДА, у новому році програма «Шкільний автобус» буде продовжена, аби ще більше школярів безперешкодно могли добиратись до навчальних закладів та із задоволенням навчатись. Аліна Гирюш та Олег Стойчик. Новини «Правда тут». Нового року буде заборонений продаж електронних сигарет неповнолітнім. Таке рішення прийняв уряд через стрімкий попит на ці тютюнові вироби. За результатами опитувань Київського міжнародного інституту соціології, поширеність куріння електронних сигарет 2020-му значно зросла в порівнянні з минулим роком. Чому причина популярності електронних цигарок і чи насправді вони менш шкідливі за звичайні, дізнавалась Тетяна Остролуцька. Прийшов на електронні сигарети, бо вони менш шкідливі, каже Ігор. Таке придумав не сам, про це звідусюди розказує реклама. Немає ефекту горіння, і немає диму, а є пар. І немає багатьох речовин, які виділяються при горінні тютюну. А от фахівці не згодні з такими висновками і стверджують протилежне. Офіційна позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я говорить про те, що усі тютюнові вироби однаково шкідливі, про те, що немає безпечніших тютюнових виробів чи шкідливіших. Справа у тому, що в електронних сигаретах міститься багато токсичних речовин. Крім того, кількість парових сумішей та нікотину в електронних сигаретах навіть більша, ніж в звичайних. Якщо ми порівнюємо вміст нікотину, то нікотину тут навіть, ну скажімо, я б так назвав, що і більше, тому що в самих цих заправках часто використовують великі дози. Не секрет, що тютюнова залежність визнана офіційною хворобою. І це не дивно, адже наслідки від паління серйозні. В Україні щороку 85 тисяч людей помирає від хвороб, які викликані вживанням тютюну. Це 230 людей щодня. Тому і кидати цю погану звичку експерти радять професійно, в першу чергу звернувшись до медиків. Найкраще, звісно, звернутися до лікаря, до сімейного лікаря, якщо така можливість є, і він зможе надати кваліфіковану допомогу. Ще задля успіху спеціалісти пропонують чітко визначити дату відмови від цигарок та пройти тест на нікотинозалежність. Також існують спеціальні сайти та програми, що допоможуть в цій справі корисними порадами. Особливо це актуально для тих, хто курить вже давно. Як, наприклад, пані Анжела. З цигаркою у руці вона вже 20 років. Нещодавно син подарував їй електронні сигарети, щоб згодом вона легше від них відмовилась. Після електронної сигарети я взагалі звичайно не можу курити. Я кашляю, чихаю. Я не знаю, може бути, це чисто психологічно, це все під кора головного мозку, але я менше курю. Однозначно менше. Спеціалісти, в свою чергу, коментують, кидати палити шляхом заміни звичайних сигарет на електронні – не вихід. Те, що ці всі пристрої, які б вони не були, як вони не рекламувалися,
вони не є засобом відмови від куріння. Це просто якби заміна або доповнення, на жаль, до звичайного куріння. За даними Київського міжнародного інституту соціології, кожного року кількість паліїв електронних сигарет зростає. І більшість прихильників таких тютюнових виробів – молодь. Активісти стверджують, перервати цю невтішну статистику можна. Для цього потрібно ввести в дію антитютюновий законопроект номер 2813, що передбачає заборону продажу електронних сигарет людям до 21 року, припинення їх реклами в інтернеті, а також розширення переліку громадських місць, вільних від їх паління. Тетяна Остролуцька, Тетяна Сопко, Олег Стойчик. Новини «Правда тут». Засипані снігом Ардени, повалені дерева у Франції та руйнівна повінь в Англії. Це результати буревію Белла, що не вгамовується і продовжує вирувати над Західною Європою. Які ще наслідки спричинив шторм? Дивіться в сюжеті. Ім'я Белла для мешканців Західної Європи відтепер викликатиме неабиякий острах. Адже шторм з такою назвою спричинив справжнє лихо. В Британії від стихії стались масштабні повені та відбулась евакуація населення. Якщо ви отримали дане повідомлення минулої ночі, ви знаходитеся на території, що може накрити повінь. Ми закликаємо вас покинути домівки, якщо для вас це безпечно. Зробіть це, якщо ви здатні. Цінуйте час цього різдвяного дня. Так, ситуація не добра, втім пам'ятайте, що найголовніше – врятувати свою родину і себе. На узбережжях Британії піднялись величезні хвилі та сильний вітер. В результаті цього було зупинено паромне сполучення з Францією. Залізничний рух також перервався, і все через підтоплення та чисельне падіння дерев на колії. А внаслідок нескінченних опадів річки в країні переповнились та вийшли з берегів. По всій країні земля просочена вологою. Тож розумійте, будь-який дощ вразливо впливає на поселення. Річки вже й так переповнені. Без сумніву, це спричинить проблеми. Рятувальники повідомляють, жертв від стихії в Англії немає, проте економічні збитки відчутні. Близько 21 тисячі домогосподарств залишилися без електрики. Сотні домівок підтоплені. Дерева падають на дороге майно. Такий шквал вітру накрив Бельгію. Там масово валились дерева, а пожежники ледь встигали на виклики для розчищення шляхопроводів від гілля. На щастя, обійшлось без масштабних руйнацій, стверджують рятувальники. В цей час північний захід Франції залишився без світла. Там електрика зникла в тисячах домівок. В горах ситуація теж не з найкращих. Значні снігопади в Арденах утворили замети, що зможуть спровокувати сходження снігових лавин, стверджують вчені. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут». Вчора по всій Білорусі відбулися чергові акції протесту проти президентських виборів. Заключна недільна прогулянка 2020 року розпочалася без широкого розголосу в мережах. Однак це не завадило зібратись тисячам людей в різних містах Білорусі. Втім, і цього разу у мирні акції протесту втрутились силовики. Більше дивіться в наступному сюжеті. 141-й день протесту та фінальна недільна прогулянка 2020 року. Вчорашній день у Білорусі традиційно розпочався з масового зібрання на акції протесту проти сфальсифікованих президентських виборів. Мітинги проти уряду Олександра Лукашенка традиційно відбулися у різних містах Білорусі кілька разів протягом дня. Попри те, що загальних акцій не було розголошено і вперше про недільні мітинги не було анонсовано на інтернет-платформах, учасники почали виходити на вулицю ще від ранку. Колони з біло-червоними прапорами скандували «Хай живе Білорусь!». Та й цього разу не обійшлося без втручання силовиків. Того ж вечора правозахисники повідомили про близько 20 затриманих осіб під час акції. Серед них переважно люди з тими ж біло-червоними прапорами та ті, хто вчиняв адміністративні правопорушення, згідно інформації місцевих ЗМІ. Як повідомили правозахисники, серед затриманих і велика кількість людей пенсійного віку. Після мітингів координаційна рада, створена за ініціативою опозиційної лідерки та кандидата на пост президента Білорусі Світлани Тихановської, висловила вдячність усім учасникам заключної недільної акції цього року. Спасибі всім, хто вчергове вийшов показати, що нас багато, що ми не згодні з тим, що відбувається в нашій країні, що ми солідарні з тими, хто зараз перебуває під вартою і не зустріне Новий рік з близькими. Ми знаємо, що в Новий рік білоруси йдуть з однією спільною мрією.
надією і впевнені, що нас не зупинити на цьому шляху. Тим часом Міністерство внутрішніх справ Білорусі перейшло на посилений режим несення служби під час новорічно-різдвяних свят. Як повідомили у відомстві, правоохоронці швидко реагуватимуть і на несанкціоновані акції протесту. Ми перейшли на посилений варіант несення служби з урахуванням новорічних і різдвяних свят. Акценту немає на якісь несанкціоновані масові заходи. Але якщо вони будуть проводитись, то, звичайно, буде відповідне реагування. Тож у 20-ту неділю після проведення президентських виборів місцеві продовжують вимагати змін та відставки самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Натомість серед головних вимог, як і раніше, проведення нових та чесних виборів, звільнення політв'язнів та накладання відповідальності за жорстокі дії силовиків щодо мирних демонстрантів. За даними ООН, від дій силовиків постраждало понад 27 тисяч людей, серед яких затримані, катовані та навіть загиблі. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Свято наближається. До Нового року залишилось лічені дні. Люди вже з головою занурились в приємні передноворічні турботи, складають меню до святкового столу, обирають подарунки рідним і друзям. А стрічка в соцмережах рясніє світлинами з головною новорічною ялинкою міста. Водночас від людних гулянь в багатьох містах через пандемію вирішили відмовитись. Чимало заходів натомість перевели в онлайн-формат. Щоб не наражати себе на небезпеку, українцям фахівці наполегливо радять утриматись від гучних вечірок, не планувати мандрівок, а Новий рік краще відсвяткувати вдома разом із близькими. Як розважитись новорічну ніч планують жителі Кропивницького? Та чи вдарили по святковому настрою людей коронавірусні застороги, дізнавались наші кореспонденти. Без вертепів, зате з ялинкою. Так зустріти Новий рік планують у Кропивницькому. І хоча цьогоріч приводів для радощів у людей не так і багато, але про новорічну атмосферу їм нагадує блискіт ялинкових вогнів. За традицією, зелену красуню встановили на центральній площі. Як і минулого року, вона штучна – 14 метрів завишки. Ялинку прикрасили світлодіодними іграшками, гірляндами з підсвіткою також оздобили всю площу. А от від святкових фотозон та ярмарок, де продавали різноманітні смаколики та сувеніри, міська влада відмовилася. Так само скасували й новорічні концерти. Все завдяки тому, що у нас є ковід, є і локдаун, тобто ми не хочемо розповсюджувати саму інфекцію, ну і дотримуватись карантинних заходів. Втім, через відсутність масових гулянь містяни надто не засмучуються, адже нині, кажуть, не до розваг. Замість людних походеньок нададуть перевагу святкуванню Нового року в тісному колі рідних. Ну, я вважаю, що потрібно проводити святкування лише вдома і лише з дуже знайомими людьми, яких ти впевнений, що вони не хворі. Тому що ці всі масові збори, вони провокують захворюваність на коронавірус. Якби масово люди почнуть заболівати, зачем це потрібно? Тим більше новогодні праздники, я думаю, що ніхто не хоче новогодні праздники просто просидіти вдома на больничній койці. І хоча пандемія все ж новорічний настрій трохи зіпсувала, люди все одно сподіваються, що 2021 принесе щастя, добробут, а головне – міцне здоров'я в кожну сім'ю. Домашній затишок, є домашній затишок, все рівно ми будемо готуватися, все рівно ми з сім'єю будемо зустрічати Новий рік, щоб то не було, і надіємося, що все скоро будущем все закінчиться і буде нам краще. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут». Увесь 2020 рік світ чекав вакцини від коронавірусу, вважаючи її чи не єдиним порятунком. У багатьох країнах процес вакцинування вже розпочався, щеплення отримав навіть американський лідер Джо Байден. Сьогодні кампанія з вакцинації стартувала в ЄС. Дивіться, за яким принципом вакцинують від COVID-19. Дивіться в сюжеті. Провідні і не зовсім країни світу уже почали вакцинувати своїх громадян від одного з найбільших нещасть 20-го року – коронавірусу. У Росії, наприклад, вакцина «Спутнік В» отримала ліцензію ще наприкінці літа. Проте наразі препарат перебуває на стадії випробування. Кампанія з вакцинування активно проводиться в столиці та регіонах. Першими там щеплюють вчителів та лікарів. Проте не всі громадяни Росії довіряють вітчизняній медицині. Президент Російської Федерації поки щеплення не отримав. 63-річний Путін заявив, що не входить в пріоритетну категорію для вакцинування. І повторюю ще раз, наша вакцина ефективна і безпечна. Тому не бачу ніяких причин не вакцинуватися. Росія планує постачати свою вакцину «Спутнік В» для своїх сусідів – у Вірменію, Білорусь, Казахстан і Киргизстан. Проте деякі країни відмовились від російського препарату, зокрема й Туреччина.
Проблема виникла через GLP – докази належної лабораторної практики. Росія не змогла їй відповідати. З цієї причини ВООЗ і світ не можуть закуповувати цю вакцину. В нашій країні вона не може отримати ліцензію. З цієї причини вона вийшла за рамки наших інтересів. На днях Туреччина має отримати китайську вакцину нового типу «Сіновак». Країна закупила 50 мільйонів доз. Ще близько 40 мільйонів доз Туреччина очікує отримати від компанії BioNTech та Pfizer. Перший дозвіл на вакцину, розроблену цими компаніями, було видано у Великій Британії. Ще на початку грудня там було оголошено тиждень вакцинації. Щеплення отримали понад 600 тисяч осіб. У першу чергу у Великій Британії вакцинують літніх людей, медичний та соціальний персонал. З позитивними результатами випробувань вакцин в останні тижні світло в кінці тунелю стає стабільно яскравішим. Хоча шлях вперед залишається ще складним, ми можемо починати мріяти про кінець пандемії. Не менш активну кампанію з вакцинування проводять і у США. Ще два тижні тому мільйони доз вакцини Pfizer почали надходити в американські лікарні. Перший мільйон людей уже провакцинували. Новообраний президент США Джо Байден закликав співвітчизників не боятися та публічно отримав щеплення від коронавірусу. No, you just go ahead anytime you're ready. Відомо, що двом працівникам лікарні в штаті Аляска стало погано після введення вакцини від коронавірусу. Через 10 хвилин після процедури в однієї пацієнтки почалась анафілактична реакція. В іншого провакцинованого набрякли очі та запаморочилась голова. Медики заспокоюють, що така алергічна реакція може виникнути у кількох людей з тисячі. Європейський Союз також почав масову вакцинацію від COVID-19. Ще в суботу, 26 грудня, усі 27 країн-членів ЄС отримали препарат компанії Pfizer BioNTech. Спочатку в Європі провакцинують літніх людей та медичних працівників. Німеччина, Угорщина та Словаччина почали прищеплювати своїх громадян в той же день, аби не втрачати ні хвилини. Міністр охорони здоров'я Німеччини початок вакцинації назвав щасливою різдвяною звісткою. У Чехії першим у прямому ефірі щеплення отримав прем'єр-міністр Андрій Бабіш. Mají být zhruba 30 minut pro observaci denně. Děkuji. Наразі у всіх країнах Європейського Союзу триває активна вакцинація населення. Проте фахівці зазначають, що процес імунізації забере багато місяців. І впродовж цілої зими коронавірус залишатиметься великою загрозою для людей. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».